8 червня у Житомирі представники Європейського банку реконструкції та розвитку презентували програму «ЮКІП». Вона розрахована на малий і середній бізнес і пропонує кредити від 50 тисяч до 5 мільйонів доларів на впровадження проєктів з енергозбереження чи використання джерел відновної енергії. Основна мета цієї програми – енергоефективність. На сьогодні українські підприємства споживають утричі більше енергії, ніж аналогічні компанії у Європі. Тому основна мета – зменшити енергоспоживання українських підприємств та кількість шкідливих викидів в атмосферу. Пропозиції від Європейського банку зацікавили представників бізнесових кіл міста та області. У залі ніде було яблуку впасти. Відкривав презентацію міський голова Володимир Дебой. Для України питання енергозбереження, енергоефективності є сьогодні на часі в зв'язку з тією ситуацією, яка є по газу, в зв'язку з тим, що ми маємо величезні ресурси, енергетичні ресурси для можливості забезпечення альтернативних видів і швидкою окупністю проєктів. Основний аргумент для бізнесу – зниження витрат на електроенергію та природний газ. Розраховувати на кредит може будь-яке підприємство, незалежно від виду діяльності. Компанія проводить безкоштовний енергоаудит. Потім австрійські експерти спільно із українськими колегами вивчатимуть інвестиційний потенціал підприємства. І лише потім під конкретний проєкт виділятимуться кошти. У Житомирі та області вже є кілька проєктів, поданих на розгляд. Завтра ми відвідаємо одне із промислових виробництв. Проте профінансованих проєктів ще немає. Всі проекти з енергоефективності дуже прибуткові і окупаються за 3-4 роки. На прямі інвестиції від ЄБРР в рамках іншого проекту особливо розраховують житомирські комунальні підприємства «Теплокомуненерго» та «Водоканал». Прямі кредити по ЄБРР дуже цікаві, і ми ведемо вже таку серйозну роботу півроку. Ми маємо практичне погодження на те, щоб отримати від ЄБРР серйозний кредит і грантові кошти, але про це говорити зарано, я хочу говорити по факту. Програма підвищення енергоефективності в Україні діє з 2007 року. Починали із великих міст і великих підприємств. Тепер право отримати інвестиції отримали і невеликі компанії. У Житомирі проєкт «ЮКІП» презентовано вперше.